Супрадин Актив – комплекс вітамінів і мінералів. Містить вітамін С та цинк, які важливі для зміцнення імунітету. Карпатська джерельна. Доторкнись до молодості. Мене звати Юля, мені 22 роки, я танцюю тверк постійно. Я веду групи з тверку і зараз розвиваюся саме в цьому напрямку. Взагалі, це була ще моя мрія, мабуть, з школи. Я займалася все життя естрадними танцями. Це більш скований вид танцю трохи. Але в 10 класі хлопці дивилися відео, де дівчата танцюють тверк. Я звернула увагу на це, бо це був великий такий обговорюваний момент в класі. І потім уже вдома я вирішила і собі подивитися, що це там таке класне, дівчата танцюють. І коли я побачила ці танці, я зрозуміла, що чому б моїй попі не стати вмілою в цих танцях. Тверк – це все ж таки дуже провокаційний танець. І люди, які далекі від танців, а тим більше від тверку, то для них це щось, боже, стид, срам і дуже все погано. Особисто в очі дуже рідко хтось говорить погане. А в інстаграмі чи ще десь, чому б і не написати. Люди мене сприймали тільки по моєму інстаграму, а там були фото з моїх виступів і мали про мене досить негарну думку. Що я легкої поведінки. І моєму хлопцю це також говорили його прекрасні друзі, що о, ти подивись, що вона виставляє, це ж якась дуже негарна дівчина, тобі вона не треба і взагалі знайди собі щось краще. Можливо, я просто сильна якась особистість і я це не сприймала. В мене є коло людей, які мене підтримують, і я сама собі знаю, що я не роблю нічого такого, за що мені буде колись соромно. Я просто не несу якийсь сексуальний підтекст в своїх танцях. Мені здається, в мене просто особливий стиль, і я, чесно кажучи, мабуть, не бачила тверкінь в такому стилі, як танцюю я. Мені здається, я більш скромна тверкерша. Цей проект – це для мене можливість дізнатись, чи правильно я думки про свій танець. Мені хочеться розвіяти просто ці стереотипи, що тверк може бути тільки вульгарним, тільки сексуальним і тільки оце все. Мені хочеться показати, що тверком ти можеш станцювати про будь-що. Це такий самий танець, як і всі інші. Я буду елементом алюмінію. Уявіть собі молекулу, як вона рухається в своєму супер-супер-супер маленькому просторі. Ніхто ж не бачив, як вони рухаються. От уявіть, що це буду я. І вони рухаються саме так. Не стримуй себе, танцюй життя. А сила волі – це твоє натхнення та драйв.
нема слів. Я це взагалі, я поки не можу усвідомити, що зі мною сталося, адже я на таке не очікувала. Але мій стиль сподобався всьому залу і сподобається тепер всій Україні. Я поки не можу це усвідомити, я зараз в шоці, але я дуже щаслива.